Десятирічна історія конференції з питань дистанційного навчання в університеті. 17 жовтня 2012 року в університеті відбулася презентація Центру дистанційного навчання. На церемонії відкриття були присутні гості з Міністерства освіти і науки, тодішній ректор і адміністрація університету. Центр електронного навчання був створений у 2012 році для реалізації освітніх програм дистанційної освіти і втілення сучасних технологій навчання. Сьогодні центр продовжує здійснювати підготовку фахівців усіх рівнів кваліфікації з використанням e-learning на основі стандарту дистанційного інтерактивного навчання. У 2015 році відбулася Всеукраїнська науково-практична конференція з міжнародною участю «Дистанційне навчання. Старт із сьогодення в майбутнє». Із виданням тест-доповідей та запрошенням великої кількості учасників із представників середньої та вищої освіти, IT-компаній, креативних директорів, які наживо показали новий погляд на світ освіти з позиції цифровізації та новітніх технологій. А в червні 2015 року був створений YouTube-канал нашого інституту «E-Learning Open Karazin» для розміщення на ньому всієї нашої відеоінформації. У 2016 році відбулася друга всеукраїнська науково-практична конференція з міжнародною участю «Дистанційне навчання. Старт із сьогодення в майбутнє», за результатами роботи якої було видано тези доповідей та проведено кілька майстер-класів із запрошенням представників середньої та вищої освіти, які наживо показали свій передовий досвід з використанням технологій дистанційного навчання. У 2017 році відбулася вже третя конференція з питань дистанційного навчання. Ми слухали виступи перед аудиторією наживо, та це був наш перший досвід розміщення доповідей на нашому YouTube-каналі, які і сьогодні доступні на нашому YouTube-каналі. 2018 рік – четверта конференція з питань дистанційного навчання, але це для нас був новий досвід прямих ефірів на YouTube у запису, а також це були записи доповідей учасників конференції, які створені у віртуальній лабораторії. 2019 рік – п'ята конференція з питань дистанційного навчання. Це для нас був наживо досвід прямої трансляції із майбутнім переглядом відео на YouTube і створення першого кліпу запрошення на конференцію, що дало новий формат для проведення нашої конференції. У 2020 році відбулася шоста конференція з питань дистанційного навчання. Це був досвід спілкування в живому чаті під час прямої трансляції на YouTube, що дало змогу прийняти одночасно участь понад 600 учасникам. Також ми створювали нові рекламні кліпи і прив'язували до них наші плейлисти, і цей досвід і досі відображений на нашому YouTube-каналі. У 2021 році відбулася сьома конференція з питань дистанційного навчання. Ми її проводили в звичайних для багатьох конференціях умовах в форматі відеоконференції за допомогою платформи Google Meet. На цій конференції прийняла участь понад 300 учасників, для яких ми створювали кімнати за тематиками та профілем спілкування. 2022 рік. Ми планували восьму конференцію з питань дистанційного навчання. Створили відкритий телеграм-канал конференції «Дистанційне навчання. Старт із сьогодення в майбутнє». Посилання ви бачите на екрані. Створили телеграм-спільноту організаторів питання та обговорення конференції. Перевезли оргкомітет до окремого ресурсу в телеграмі та створили окрему електронну пошту оргкомітету, яку ви також бачите на екрані. Хоча сама конференція не відбулася із відомих всім причин військової агресії РФ на території нашої країни. 2023 рік.
Дев'ята конференція з питань дистанційного навчання. Ця конференція далась нам дуже складно у зв'язку з продовженням військової агресії РФ. Але ми змогли зробити рекламний кліп для прив'язки плейлистів наших доповідей учасників, провести активну роботу в інформаційному ресурсі конференції в Телеграмі та провести семінар «Абетка цифрових технологій» із можливістю отримання додаткової освітньої послуги на 30 годин у вигляді освітнього сертифікату. Саме тому сьогодні, під час організації та проведення 10-ї ювілейної конференції «Дистанційне навчання. Старт із сьогодення в майбутнє», у вас є чудова можливість узагальнити свій особистий досвід, показати нашим співорганізаторам і учасникам, як ми формували методичні школи з питань дистанційного навчання, як ми формували нові освітні майданчики в соціальних мережах, Телеграмі, Вайбері, Інстаграмі, Фейсбуку тощо, і як сьогодні штучний інтелект допомагає нам плекати освітянську сучасну ниву.